Всім привіт! Короткий відеоогляд ріжучого блоку DS-80. Це трихвальний подрібнювач з двома робочими валами і третім приводним. Корпус має товщину 20 мм, підшипники запресовані безпосередньо в корпус, без використання варних стаканів і кришок. Так, вал квадратний 50×50, по 4 ножа, термооброблений. Ніж сталь 65G товщиною 10, теж термооброблені, зафіксовано трьома болтами М10. Шестерні мають товщину 18 мм, термооброблені, посаджені на вал через шліци. Ось самі шестерні на валах. Нижня шестерня на шпонці. Встановлена захисна кришка зверху, шестерні будуть закриті захисним кожухом. Привідний вал вихід діаметром 30, шпонка 8, з торця зроблений отвір М10. Дякую за увагу.